Нові обмеження на в'їзді до Дніпра. Напередодні міські чиновники заявили про закриття міста від транзитного транспорту. Що зараз відбувається на в'їзді, знає наш Євген Коптєв. Він працює на місці. Женю, тож кого пропускають, а кого не пропускають? Вітаю, Лейло. Так, на в'їзді до Дніпра з боку Запоріжжя чергують патрульні і рятувальники ДСНС. Вони зупиняють усі автомобілі на номерах з інших областей. А окрім перевірки документів, вони вимірюють температуру і питають у водіїв, чи знають вони, власне, про можливу заборону на в'їзд до Дніпра. Про те, як реагують самі водії, дізнаємося прямо зараз. Прошу пряму мову. А як же ж? Конечно, куди ж їдете? На даний момент виїжджаєте, але на наступний час вже мало. А де інформували про це? Щоб... На сайті міськради. Ні, ми не чули, бо ми вчора з Києва, кладовище одне, кладовище друге. Обмеження повинні бути, але вони повинні бути продумані і розумні, а не які попало, як у нас робиться. Ні в кого наразі на цю хвилину підвищеної температури не виявили, але, як нам повідомили рятувальники, якщо таки виявлять погане самопочуття в когось з водіїв, на місце одразу викликають лікарів і оглянуть людину на місці, для чого тут встановили відповідний намет. Від коментарів люди в погонах утримуються, посилаючись лише на рішення комісії міськради. А ось що кажуть у мерії, прошу. У кого не будет проблем с передвижением? Прежде всего, это лица, которые работают на территории города Днепр, это люди, которые проходят лечение на территории города Днепр, студенты, которые проживают в общежитиях на территории города Днепр, а также лица, которые ведут активную деловую деятельность. В частности, если человек приезжает в город Днепр и у него есть командировочное удостоверение, это достаточно для того, чтобы въехать. Относительно ограничения транспорта, ограничен будет транзитный транспорт. То есть транзитный транспорт будет направлен в объезд в город Днепр. Если какое-то транспортное средство грузовое имеет в своих товаротранспортных накладных либо в путевых листах место отгрузки город Днепр, то никаких проблем с передвижением и с въездом в город Днепр, то есть не будет. Чи пропускатимуть автівки до Дніпра, вирішуватимуть на місці самі поліцейські. Усі 7 блокпостів на в'їзді до Дніпра працюватимуть цілодобово. Це все, що відомо на цю хвилину. Наразі в мене все, студія. Був Євген Коптєв із Запорізького шосе. Там посилили обмеження на в'їзд до міста.